Найцікавіші події на тепер розкажемо у новинах. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один український армієць був поранений на сході країни минулої доби. Загалом у штабі зафіксували 9 ворожих атак. З великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів різних систем ворог тричі обстріляв наші позиції біля селища Південного, а поблизу Кримського цілив зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. У Криму звільнили кількох татар, яких затримали напередодні. Переважно це літні люди, повідомляє Кримська Солідарність. Напередодні затримали 20 людей. Вони зібралися біля будівлі суду у Сімферополі, хотіли підтримати своїх родичів під час апеляційного засідання у справі Хізбут Тахрір. На всіх затриманих склали адмінпротоколи за порушення громадського порядку. 23-й саміт Україна-Європейський Союз сьогодні відбудеться у Києві. Сторони обговорять проблеми та перспективи глобальної співпраці. Також планують підписати низку угод, зокрема й авіаційну про відкрите небо. Президент Володимир Зеленський проведе зустріч із очільником Європейської ради Шарлем Мішелем та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Близько 12-ї учасники саміту поспілкуються з журналістами. Кабмін затвердив нові правила міжобласного пасажирського перевезення. З 21 жовтня подорожувальники мусять мати документ про вакцинацію, ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Ці вимоги не поширюються на міський транспорт та перевезення у межах однієї області. За наявність документів у водіїв, членів екіпажу та пасажирів відповідає перевізник. Велика Британія дозволила повністю вакцинованим українцям в'їзд без карантину. Утім, друге щеплення потрібно зробити не менше, ніж за 14 днів до прибуття. Там визнають вакцини компанії AstraZeneca, Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson. Українські ковід-сертифікати відтепер діятимуть і на території Франції. У столиці майже 200 приватних автобусів завтра не вийдуть на свої маршрути. Міська влада розірвала угоди на 21-му автобусному маршруті, де курсували машини з підробними документами. Таке рішення ухвалили за результатами перевірки. Щоправда, у КМДА запевняють, пасажири не постраждають. Нестачу маршруток компенсують завдяки громадському транспорту та іншим приватним перевізникам. А далі чергова історія про українське бездоріжжя. Цього разу у селі Паращине Поле поблизу Кропивницького. Дістатися туди можна лише вузеньким ґрунтовим шляхом. Олена Бринза розповість докладніше. У селі Паращине Поле під Кропивницьким жилі близько 10 обійств, а з сусідніми селами їх зв'язує лише ось ця ґрунтова дорога – 1,5 метра завширшки. Нею заледве проїжджають автівки, а в негоду й люди пройти не можуть. Йдемо, діти беруть перезувачку, от там на асфальті перезуваються, чоботи знімають, а перезувають туфельки і йдуть у школу. Швидка сюди нічого не хоче їхати. Сюди навіть з міста таксі не хоче їхати. Стан дороги особливо погіршився останніми роками, і жителі Паращиного Поля звинувачують у цьому місцевого фермера. У нас є фермер Мізецький, який орендує це поле. І кожного року, розпахуючи, сіючи, людина просто захвачувала майже половину дороги. Ця дорога розорювалася, культивувалася, засівалася, а потім, коли великі дощі, з поля наносить чорнозем. Таким чином дорогу майже знищили. Фермер на звинувачення селян не реагує, а всі претензії радить вирішувати через суд. У мене є на карті визначена територія моєї землі. Чужої, другої землі не знаю. Якщо я вийшов за межі, я готов перед любим судом нести відповідальність. Та біда в тому, що судитися з фермером у селі нікому. Серед місцевих жителів більшість пенсіонери. А місцева влада хоч і підтримує людей, та з фермером наразі намагається домовитися. Він обіцяв, що зробить валовку, обрив такий, рів викопаю, щоб не було затримання якесь. Люди самі навіть виявили бажання посадити лісополосу, щоб це було трохи, яка менше руйнувало би цю. Ну, бачили ви самі, це буквально було весною і вже сьогодні в нас осінь. Дій нема ніяких. Про асфальт жителі Паращиного Поля навіть не мріють. Кажуть, розуміють, щоб покласти 800 метрів дорожнього полотна, треба 4 сільські бюджети. Тож просять місцеву владу підсипати залишки дороги щебнем. Сільрада ніби й обіцяє кошти на це знайти. Однак тут же пояснює, через змив ґрунту – це марна праця. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
у Майамі розпочали будівництво першого у світі хмарочоса, готового до пандемії. У 55-поверховій будівлі планують розмістити розкішні апартаменти, готель та 10-поверхову лікарню. Споруду оснастять безконтактними технологіями та надсучасною системою очищення повітря. Зі збудниками інфекції розправлятимуться роботи-знищувачі бактерій. Забудовники впевнені, усе це вбереже мешканців від епідемії у майбутньому. Завершити будівництво планують у 2024-му. Вартість об'єкта – 550 мільйонів доларів. Грецькі вчителі оголосили дводобовий страйк. Напередодні вони вийшли на кількатисячний протест проти освітньої реформи. Вона передбачає обов'язкову атестацію викладачів. Натомість педагоги вимагали збільшити фінансування закладів освіти та підвищити зарплату їхніх працівників. Проводити мітинг влада заборонила, однак профспілка оскаржила це рішення у суді та пообіцяла до останнього боротися за свої права. Нобелівську премію з економіки отримали дві роботи. Половину премії вручили канадсько-американському економістові Девіду Карду. Він відомий концепцією мінімальної оплати праці, а також впливу імміграції на економіку. Другу половину розділили між американськими дослідниками Джошуа Ангрістом та Гвідо Імбенсом. Їхня робота також пов'язана з економікою праці та економетрією. Дослідження потребують багато часу. Наше розуміння ринку праці чи іншого економічного явища постійно розширюється. Саме тому будь-якої миті певне відкриття може все змінити. Водночас потрібен час, аби переосмислити докази, які підтверджували або суперечили загальноприйнятій думці. На Буковині відкрили незвичну атракцію. Басейн, боулінг, фотозони – геть усе зроблене з гарбузів. Їх аж 50 тонн розмістили на великому полі, побувала там і наша знімальна група. На цьому полі під Чернівцями справжнє гарбузове царство. Тисячі баштанних тут перетворили на цікаві фотозони. Розкладали все протягом 3 тижнів, а ідею підгледіли в Європі. Саме більша виставка гарбузів проводиться в Німеччині. Там теж різні фотозони, різні боулінг з гарбузів, інтерактивні ігри. І ми теж це побачили і вирішили щось зробити таке похоже у нас в Чернівцях. На поле привезли близько 50 тонн гарбузів. Половину із Херсонської області, решту виростили самотужки. Для цього замовили насіння велетенських гарбузів зі Сполучених Штатів. На Буковині вони не прижилися, виросли удвічі меншими, ніж мали – до 70 кілограмів. Навіть у будні тут чимало відвідувачів, особливо щасливі діти. Нам тут дуже подобається. Чому? Тут дуже гарно. Їхні батьки теж не витрачають часу дарма. В дітей емоцій дуже багато, дуже все чудово. Нам дуже подобається тут. Фотографії, думаю, скоро будуть в Фейсбуці, і ви самі все побачите. Приїжджають на гарбузове поле цілими класами. 9-й Б фотографується для шкільного альбому. Кажуть, світлини на тлі оригінальних фотозон будуть цікавішими, ніж банальні, за партами. Нам тут дуже сподобалося. Подивилися в інтернеті, вирішили тут зробити фотосесію. Відвідувачі можуть зіграти в гарбузовий боулінг або відчути себе фермерами, поплавати у човні поміж гарбузів чи погойдатися на величезній гойдалці. А для гурманів приготували справжній делікатес. Гарбузова піца. Це рецепт від шеф-повара. Секретний інгредієнт – це гарбуз по секрету. І смачно, і корисно. Гарбуз називають вітамінною бомбою. Він зміцнює зір, сприяє схудненню та покращує роботу серця. А ще особливо актуальний саме зараз, під час пандемії коронавірусу. Ми знаємо, що гарбуз дуже сильно піднімає імунітет, тобто впливає позитивно на загальний стан організму, що є дуже корисним, відповідно смачно, відповідно позитивно, гарний настрій. Що ще треба? Гарбузове поле на Буковині прийматиме гостей ще 2 тижні, а потім баштанні відправлять на переробку. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівецька область. У новозеландському місті Крайстчерч звільнили чарівника. З 1998 року Ян Брекенбері Ченел офіційно був головним магом міста і отримував зарплату близько 10 тисяч американських доларів за рік. В ефектному вбранні чоловік розважав містян і туристів і став справжньою візитівкою. Та нині міська рада вирішила, що 890-річний чародій більше не відповідає сучасному образу Крайстчерчу. Ченел із цим категорично не згоден і запевняє, і надалі чеклуватиме на радість дітям і дорослим. І на цьому поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.